Друзі, у мене виникли деякі проблеми в нашій організації, коли люди роблять мені зауваження за нецензурні слова під час етерів. Я повністю погоджуюся з критикою і повністю погоджуюся з тим, що матюки, вони абсолютно непритаманні українській культурі. І, на жаль, це є наслідком радянщини. Я не кажу, що це все більшовики винуваті. Винуватий я, тому що я це робив усвідомлено. Я хочу вибачитися перед усіма членами організації, але я не знаю, як вам пообіцяти, що цього ніколи не буде. Я можу пообіцяти, що я буду старатися, щоб цього ніколи не було. Деякі люди поєднуються, якби там Лесь по-дерев'янський, чули про такого, да? Ну, я все ж таки погоджуюсь, що це не обов'язково. З другої сторони, я теж хочу сказати, що все ж таки я американець, ми тут не звикли себе стримувати. Особливо, коли ми маємо справу з маячнею. Чому? Тому що навіть медично вважається, якщо ти себе стримуєш, то ти нещирий. По-перше, ти нещирий, по-друге, ти скорочуєш собі життя, тому що ти тримаєш стрес собі, не даєш виходу цьому стресу, і тоді організм робить якісь зміни в своєму там ритмі, в своїй роботі, і тим самим цей стрес накопичується. Цей стрес може привести, до речі, до якогось досить серйозного емоційного вибуху, да, коли людина, я не знаю, там, ви знаєте такі випадки, коли людина бере якусь зброю, іде всіх стріляє, чи ще щось таке. Так що, я буду старатися, що я можу сказати. Я буду старатися. З приводу Зеленського, да, і те, що кажуть, що Ташбаєв зараз топить. Дивіться, в нашій організації абсолютно немає ніяких вказівок, там, за кого голосувати, за кого не голосувати. Но зрозуміло, що якщо якийсь легіонер почне агітувати за Порошенка і піде голосувати за Порошенка, його поведінка буде дещо незрозуміла. І цій людині, звісно, будемо намагатися пояснити, насамперед викрити ті моменти, які є подвійними стандартами, які є, коли людина спирається на факти, які фактами не є. І тоді, розумієте, коли ви спираєтесь на те, що не є фактами, а лише спекуляціями, то все, що ви кажете, це лише теорія. А люди це про це забувають, або людей про це не навчили, і вони починають оперувати цим, начебто це вже відомий факт, а ти що, не знаєш, а всі знають, а як це ти не знаєш, отаке. Тому, звісно, що з такою людиною обов'язково якась робота може бути проведена. І якщо людина все одно стоїть на принципах брехні, то тоді така людина не може бути в організації, вона не може бути легіонером. Це дуже просто. От, у нас люди пішли з організації, навіть мої дуже близькі друзі, люди, які, якби я їх поважаю, я їх люблю по-своєму. Ну, вони пішли з організації, тому що вони не відповідають кодексу честі, вони не відповідають, вони не можуть тримати себе в руках, вони не можуть позбавитися від брехні. Або хоча б, якщо, як в мене виплески цього матюкливих слів, хоча б за це треба, я думаю, якесь каяття, розумієте? Чому Зеленський получився так, що Ташбаєв начебто за нього топить? Повторюю. Я абсолютно не сприймаю тих, хто забрехався, я абсолютно не сприймаю тих, хто обікрав людей. І придумувати якусь толерантність до них, цим займаються не дуже розумні люди, які такою поведінкою, таким відношенням до тих, хто їх обкрадає, доводить країну до стану зубожіння, до абсолютної катастрофи, в якій зараз українці перебувають. Тому що, коли українці їдуть за кордон і бачать, як можна жити, да, і потім повертаються додому,
то тільки тоді ви можете більш-менш об'єктивно оцінити, в якому ви стані. Якщо ви живете там постійно, і я розумію, що ви розумом розумієте, але все одно багато з вас звикло до того, що вода проточна не така, да, що ями на дорогах – це звичайно, стояти в черзі на маршрутку – це абсолютно нормально, там ще щось. І таким чином ви ще, багато з вас не розуміють, в якій справді цій вселенській дупі, да, як хтось там з парохоботь такий, які прибігли до мене на сторінку, в якій ви знаходитеся. Звісно, у людей з рабським мисленням може виникнути питання, ну, та ж Бай просто так робити це не буде, він робить це з якоюсь вигадою для себе. Хочу вам пояснити явище, яке вам не дуже зрозуміло. І те, що я зараз кажу, багато з вас одразу будуть скептично, ну, я маю на увазі рабів. Багато з рабів буде зараз скептично, та ні, так не буває. Ну, да, ви краще знаєте, да, ви весь світ об'їздили, все краще знаєте. З Володимиром Зеленським я не спілкувався ніколи в своєму житті. Ніколи з ним не був знайомий навіть через знайомих. З Володимиром Зеленським в мене немає абсолютно ніяких навіть натяків на якусь там суспільну працю, якийсь там, я не знаю, за ручку походити десь, пофоткатися десь, селфачок якийсь зробити, да? Про щось домовитися, там отримати якусь посаду, може, при новому уряді, чи ще щось. Те, що я роблю для перемоги Зеленського, а я насправді своєю пропагандою допомагаю перемозі Зеленського. Я це роблю заради здорового глузду і саме тому, що я вважаю себе порядною людиною. І як порядна людина, я розумію, що праця повинна якби оплачуватися, да, повинна бути винагорода, але це мій внесок для українського суспільства, який є ну, з моєї сторони безкоштовним. Я витрачаю свій час, свою енергію, іноді свій робочий час, який в мене коштує досить немало, хто не знає, я повинен на добу заробляти, ну, хоча б $1000 для того, щоб підтримувати весь цей бізнес діючим, розумієте? Бо я годую дуже багато людей навколо себе. Я годую механіків, я годую людей, які мають нафтопереробничні підприємства, я годую американський уряд, я годую тих, сих, тобто це все в країні, де все працює, функціонує, це все настільки закручено, завершено, що якщо рабу сказати, що хтось там заробляє $1000 на добу, то раб подумає, ох, бляха-муха, це ж скільки можна погуляти, да, дівчата, горілка і все таке інше. Ну, то у рабів своя, знаєте, система координат. От, і я багато часу присвячую, я витрачаю багато часу і часу своєї сім'ї, і члени моєї сім'ї також задіяні в якийсь моментах, які ми вважаємо конструктивними, які ми вважаємо своїм обов'язком до наших співвітчизників, які в Україні знаходяться. І якщо половина з них не розуміє, що своєю власною дурістю вони до цього довели, це не є виправдання, щоб нічого не робити. Зрозуміло? О, так що, бо як шукають там ці зв'язки Зеленського з Коломойським, то комусь там в голову зараз прийде шукати щось там в мене з Зеленським. Абсолютно нічого немає. І я прекрасно розумію слова Разумкова. Всім рекомендую подивитися інтерв'ю Разумкова з Остапом Дроздовим. На Остапа Дроздова особливо подивитися, да, і щось впізнати в цьому, да, таке нехороше. Дуже притаманне і дуже таке індикатор відсталості, да, українського суспільства. Ця упередженість, це оці плітки чутки, оце всі ж знають. Ну, я не знаю. І це один вважається з прогресивніших журналістів України. От. І я розумію, коли Разумков каже, що люди в штабі Зеленського працюють за безкоштовно. Я це прекрасно розумію. Тому що всіх дістала ця тема. Всіх дістало цей цинізм. Він постійний. Люди, багато людей до нього звикли. Багато інших, які вважають себе небайдужими, вони звикли лише верещати про це. Ну, нічого дієво не робити. А я вважаю, що Зеленський, його команда,
Подивимося, як воно буде. Но то, що буде знос цієї старої системи, я цьому впевнений. То, що ці люди, які сказали, ми хочемо жити в сучасній країні. А сучасна країна, от ті, хто починають казати, та ні, там руський мир, там без росіян це неможливо, там та він Україну споплюжив, та він українців принизив. Слухайте, давайте судити, я не буду зараз сперечатися, кого він там принижував, да, і які слова Зеленський казав під час своїх шоу про Україну. Я хочу одне спитати. Ви, люди добрі, по чому судите? По словам чи по справам? От мені це цікаво. Бо словами, знаєте, я пам'ятаю, на В'язниці було таке вислів, але я не можу його зараз сказати, бо я пообіцяв своїм якби побратимам, що я не буду більше вживати тих слів. Ну, намагатися. От. Ну, там сказано, що язиком хоч все лежи, да? А рукам волі не давай. Тобто вас пригничує той, вас принижує той, хто словами щось сказав, да? А при цьому чесно веде бізнес, да? Приходить вулицю на зелене світло, сплачує податки, з яких йдуть гроші, да? На Збройні Сили. Купляють вони там гуртом якісь там амбулети, да? Якісь автівки передають бійцям. Оце для вас приниження. А людина, яка розказує вам, які ви самі офігітельні, і як ви всі йдете в НАТО і Європу. І, Боже, мій народ, да? Там ще один діятель у нас був теж, мій народ казав, да? І такий він все, да, Україна, там мова, армія, віра, і при цьому краде, і ще крадунів прикриває, то це для вас якби не так важливо, як важливо те, що хтось щось там не втримався, да, і словами щось вас принизив. От воно як, розумієте? Ну, може тому і, да, хіба мама винувата, що дитинка дурнувата, да? Може тому так і погано воно все відбувається? Може тому останні 5 років ми бачили справжній парад безглуздя? Справжній парад безглуздя. Ми бачили людей, які кричали, що нам треба паради проводити в День Незалежності, щоб ці росіяни знали. Ви, ці люди навіть розуміють, що паради проводять лише диктатори. Ніяких парадів, наприклад, Сполучених Штатів нема. Парад можна провести один раз з приводу перемоги. Де та перемога? Давайте здобудемо перемоги, проведемо парад. А не під час, коли наших хлопців та дівчат вбивають, заливають свинцем в Іловайську. А техніка, яка може їх захистити, яка може їх прикрити від куль в цей час, їздить туди-сюди, як придурки, по Хрещатику. І натовп правбів стоїть з прапорцями і кричить: «Є, Україна, є!» То не Україна. Україна – то дати таких тюлей, щоб відійшли назад. І селфачок біля прикордонного стовпа зробити українського. Оце Україна. А не відійшли від снарядів і куль на 300 кілометрів, 400 кілометрів, і прапорцями помахали, і вже Україна. Це, ну, я розумію, що для кого це така Україна. Порошенко у руля держави, це Україна для нього. Щось домовитися, щось віджати, а там, глядиш, десь підсуетився, тебе десь примитили, десь там на посаду, а там ти в коаліцію, а там ти домовився, а там, глядиш, тобі вже смотрящим поставили. Ну, когось така Україна, ну, в мене не така Україна. Не за це гинули вояки УПА, не за це Бульба Боровець, Лебідь віддали своє життя. Не за це. На могилах котрих я був. Не те Донцов розказував своїм нащадкам. Не те. Розумієте? Тому такі справи. Так що відносно Зеленського, на місці Зеленського могла бути будь-яка інша людина. І зверніть увагу, що відбувається, коли креативна, сучасна людина, а Зеленський, незважаючи на всі там наслідки в його гуморі, да, до якихось там радянських часів, він все ж таки вже цього нового покоління. І подивіться, що відбувається, коли більш сучасна і креативна людина має справу з цими головами колгоспів та радгоспів та їх посіпаками. Вони вигадати нічого нового не можуть, да? Вони повністю, в нього повна ініціатива. Він що сказав, то вони і роблять. Юля бере ракетку в руки і в пінг-понг грає, в теніс.
цей ходить, аналізи здає вже. Скільки він там вже, два чи три рази, ну, аналізи здав, будемо так називати це. О. Якісь ці придурки понаходили, дівчинка була на Майдані, віршика прочитала, вона вже майданівка, їй було 15 років, а зараз їй вже 20, і вона вже проти Зеленського починає, що не за те Майдан стояв, і я даю вам щось 24 години. Це Зеленський сказав, я даю вам 24 години. І давав їм Петру Порошенка. Це він поставив ультиматум. А ви як кікімери болотні повторюєте. Ви навіть придумати нічого свого не можете. Реклама Порошенка, да? Ваш вибір. Така морда Путіна. Путіна по всій країні розклеїли. Це... Ну це кому голову? Ну виявляєте собі, Гітлера розклеюють по всій країні, да, в Радянському Союзі, там, в 44-му році. Ну ви собі це виявляєте? Тут клеють Путіна по всій країні, ставлять цю штучну дилему, цей псевдоаргумент, який ніколи б не прийшов, якби у вас була сучасна система освіти. Де вчать? Це хрестоматійний приклад. Хрестоматійний приклад. Це, знаєте, який приклад є? Якщо ти мене любиш, там кохаєш, да, дівчина каже хлопцю, то піди зробити це. Це псевдологіка. Нема такого вибору. Не повинен хлопець на це вестися. І оце вам ставили зараз такий вибор. Якщо не Путін, то обов'язково Порошенко. А я хочу сказати, якщо не Путін, то я думаю, обов'язково Зеленський. Або ще хтось. Або ще хтось. Там ближче до Путіна за Порошенка стояли лише Бойко, Вілкул, там оці Медведчуки. А всі інші... Не набагато ближче до Путіна. Не набагато, взагалі не. А багато хто, набагато далі Путіна, ніж Порошенко. А те, що він вийшов, сказав якісь промови, чи перед Конгресом США виступив, бо в нього є така можливість, бо він президент країни, то це ще не означає, що він з Путіном не ручкається або не домовляється. Він з ним взагалі повністю, в них там кур'єр Медведчук, туди-сюди, туди. Ви ж це знаєте. Ви ж це знаєте. Мене в лісу били і казали, ти на Медведчука працюєш. А ну зізнайся, ти на Медведчука працюєш. Так Медведчук свята корова, недоторкана. Мене за що били? Я то при чому тут? Медведчук же, це ж у вас ну, один з помічників, да, Порошенка в стосунках з Путіним. Стосунки з Путіним. У нормальних людей нема. У Черчилля не було стосунків з Гітлером. Не було стосунків з Гітлером у Черчилля. У Рузвельта не було стосунків з Гітлером. У Сталіна були стосунки з Гітлером. Вон до чого воно довело. Розумієте? Цирк, це все подивися. І зараз Зеленський запустив новий ролик, да? Де люди стоять розділені, розділені. І він каже, як є, люди розділені. Да? Ті вата, ті вишивата, ті ще хтось. І цей кортеж їде, да, з сиренами, да? Оці всі... Хто там? Яценюк казав, ніяких кортежів, да, потім хлопці пішли, зняли, як ці мінти бігають, світлофори переключають паличкою цим фалоімітатором, схожим на у зебри, до речі, я вже... В'ячеслав, я тобі обіцяв, що я не буду цих слів, я буду... Я подумав, у зебри він який, теж полосатий? Чи ні? То вони цими фалоімітаторами бігали, там світлофори переключали, щоб Яценюк кортежем проїхав. Це, розумієте, це не подвійні стандарти, це не брехня? Брехня. Яка реакція повинна бути суспільства? Все. Політичний труп. Все. Звідки у вас ця толерантність? Це не толерантність, це байдужість. Це лоховство. Ви кажете, от аж Байден ображає, лохами називає. Це лоховство. Якщо людина вас гвалтує, забирає у вас гроші, десь там прижимає, і ви знаєте, що це зараз знову трапиться, і ви нічого відносно цього не робите, ну хоча б поміняйте, нема сил, да, боронити себе, то поміняйте хоча б шлях, як ви йдете там з дому, другою дорогою ходіть тоді. Ні, ні. Розумієте? От такі справи. Так що, отак от, ну, сьогодні, які в мене справи? Сьогодні вантажу ми не знайшли поки що якогось нормального, а дешеві вантажі перевозити я не хочу, вбивати ціни на маркеті я не хочу. То я сказав, я краще посиджу, ніж я буду задешево щось вести, бо багато наших емігрантів, вони теж не розуміють, що треба знати собі ціну. Ціну собі вони не знають, починають задешево працювати, вбивають ціни на маркеті.
От, і все таке. Ну що, хочу вам показати, як в мене тут все обладнано трошки, да? Хочете подивитися? Ну, може трошки є бардак, ну не звертайте, будь ласка, увагу, я ж такий вже скільки часу працюю. Я переключу і покажу вам. Ось, отак виглядає мій. Я вибачаю, що руль з іншої сторони, бо тоді його треба зараз якось перекидувати, зачекайте. А, я можу перекинути, окей. Ось, отак виглядає в мене, як бачите. Так, там повинна бути кава. Зараз ми будемо робити каву, я покажу, як можна робити. Я стою на тракстапі, бачите, який козирьок в мене дуже низький, від сонця захищає. Ну, це штат Алабама. Алабама це такий трошки... Ну, це не Аризона. Такий трошки штат, що непогано було б трошки підмарафетіти. Далі, що в мене тут знаходиться? Ну, тут, ви знаєте, тут офіс, з якого я віщаю, да. Лежбище. У мене відкриваються ось вікна, якщо треба. Тут також у нас вікна. Все це там відкривається, все це там робиться. Так, оце в мене кофейна машина, я її дістав, вона зазвичай в мене на підлозі. А тут в мене, якщо вам видно, штатів лежить і ця мікроволновка. Щось це таке подряпане вже. Тут у нас знаходиться інвертор. Нажмемо і я його встановлював сам, він на 3000 Вт. Включилася ця пічка і ось у нас, як її правильно називати, кофейна ця, коротше, машина. Так, далі, наступним чином, що нам треба зробити, нам треба її відкрити. Ні, нам треба її закрити, нам треба її відсунути, відкрити наш цей каморку, це у нас... Мого товариша, те, що під кроваті називається погріб. От, ну в мене це на погріб, і тут я можу, так, вже все впало, дістати таку капсулу з кавою. Starbucks я, якби, більш-менш споживаю. Тут в мене таке запасне, на всяк випадок, інакше, якщо десь застрягнеш і нема їжі, то це дуже погано. В мене мій товариш одного разу застряг десь випав сніг в якомусь Вайомінгу там чи ще десь. Випав дуже сильний сніг. І що сталося? Він повинен був стояти там півтори доби. І так сталося, що в нього нічого не було. Тобто в нього було, він сказав, одне яблуко і пів цибулини. А снігу насипало десь метри 2,5. От, і він з цим яблуком і тою цибулиною цілу добу. Ну, після цього він тепер як підводний човен, в нього все є. Він більше такого собі не дозволяє. Так, а як мені тримати камеру цікаво і робити каву? Зараз я подумаю, чи можу її десь приторочити. Ага, мабуть тут. Так, зараз. О! Так вам буде видно, да? Чим я тут займаюсь. Добре, значить, що ми робимо? Ми беремо наш стакан. Приблизно я знаю, скільки мені треба кави. Зараз це все як впаде. То це буде таке класне реаліті-шоу. Я вам показую просто, скільки команда Зеленського мені платить і в яких умовах я якби відпрацьовую свої 30 серебреньків, так? От. Ми наливаємо стільки води, скільки нам треба. Я вам буду показувати, як це все відбувається. Так, ось я налив водички. Тепер ми її... Так, з цим в мене теж проблема. Переливаємо сюди. Перелили сюди. Тепер стакан ставимо сюди. Це закриваємо. Дістаємо стару капсулу. Викидаємо.
беремо нову, ставимо і обираємо режим капсули. У мене також є додатковий режим, якщо треба, я можу там поміняти і просто каву, звичайно, це сіточку насипаєш. Все, і воно зараз буде тут працювати, а потім ми в холодильник. У мене там, бачите, стоїть борщ, у мене є сир, ну багато нема чого. Так, тут в нас заморожений хліб є, там в нас є пастрамі і цей, як його, гудачіс. Гудачіс це як у вас ковбасний сир, дуже такий копчений. От, а тут у нас є ще щось попити і це сметана. Це ми достаємо. А, ви виявляєте, я вже собі вирішив, що я борща зараз буду їсти. Ні, це ми не дістаємо, дістаємо ми це. Це у нас світлина, тобто дуже рекомендую, хто з цукром і молоком п'є каву. Тут все вже намішано і воно якби натуральне, нормальне, я знаю, корисне. От. Тут ми чекаємо, поки воно нагріється і буде зроблена кава. Приблизно так. У мене тут купа всього поховано, як тут, як я не знаю, як хомяк якийсь. У мене тут, що в мене тільки тут нема в цих шафах, ви собі не уявляєте. Я сам іноді щось шукаю по 1.5-2 години, не можу знайти, куди я це засунув. А тут в мене, кому цікаво, тут в мене камера є, бо я хочу робити ще відеоблог, і тут в мене action cameras. Зараз я покажу, як все це виглядає. Це подарунок мені на день народження Сонька. 4K знімає. І тут ще одна є камера. Тобто я двома камерами можу знімати. Що я і роблю іноді, коли час є. От. А тут ще одна, яку до неї є корпус. Зараз я покажу. Ось він. Ось він, бачите? Він такий, що вода в нього не потрапляє, нічого. Я можу його закріпити де завгодно. Прямо біля колеса такий класний енгл якийсь зробити. Коротше, такий Голлівуд, карман кишеньковий. От, ну, не завжди є час цим займатися, на жаль. Ну, знімає просто клас, особливо ця. Так, друзі, прервався зв'язок. О, вже у нас кава полилася. Так що, як бачите, і спальня, і кухня, і робоче місце, і все. Ну, що класно, що багато ходити не треба. Ну, в цьому, правда, класно нічого немає, бо треба тоді змушувати себе ходити. Тут в мене документи якісь валяються. Паливний фільтр запасний. Інакше можна стати посеред дороги, якщо якесь паливо якесь неякісне. Тут в мене для екшн-камер прибомбасики всякі. Тут дуже багато всякі кріплення, все що завгодно, куди завгодно можна прикріпити. Це я буду потім з цим ще розбиратися. Також в мене тут що є? Це що таке? Так, це в мене є стабілізатор. Коротше, в мене тут цілий Голлівуд. Все приготовлено, в мене навіть є слайдер. Ось отут він в мене лежить. Я його так закидав всякими тряпками, щоб він не дряпався. І це для камери в мене з мікрофоном. Бачите? Зараз. Чеклю. Для екшн-камери ще держалка з мікрофоном є. Коротше, все, що завгодно є, знімай, не хочу, але не завжди є час. Наша кава готова. І тепер ми відкриваємо, щоб не впало на підлогу. І все. Таким чином робимо собі каву. Тобто я можу бути де завгодно, якби повністю відрізаний від цивілізації, і це мені якби не заважає. Так. А чого я не можу перекинути?
навіть не знаю. Куди воно все ділося? От таким чином відбувається процес заспокоєння нервів. Отак робиться кава у нас. Смачна. Дуже класна вода. Це моя дорогенька, там всі магазини оббігала. Вона вже все оббігала, все знає. Вона вже краще за мене знає, що там в цьому Фініксу, де, що варто купити, що варто не купляти. От. Такі от справи. Друзі. Отак от. Відпрацьовує свою роботу цього, да, агента ФСБ. І все таке інше. Скільки це буде продовжуватися ця маячня, я не знаю. Я сподіваюся, що незабаром. Виявляєте, я собі дуже хотів зеленого кольору трак, отакого кольору. Отакого кольору хотів собі трак. Ну не достався, не попався, синій був. А зараз є такі. Ну, а уявляєте, щоб він зеленого кольору був, які б ходили теорії, що це так було задумано, бо подивилися, як Юлія Тимошенко сказала, зеленої гадки немає, да? І все, і вже таку теорію розбудували, і по всьому інтернету пліткарі все рознесли, вже все викриття чергове зробили. Я не можу. Отак от. Тому робіть справжні висновки. Займайтеся справжньою працею. Перестаньте оце мешкати в якомусь фейковому, я не знаю, світі. І тоді все буде нормально. А Зеленський? Повторюю, не був би Зеленський, був би хтось ще. Але коли час приходить, то він приходить. І безкінечно це продовжуватися не може. І взагалі, тим, хто починає кричати і боятися якихось змін. Зачекайте, Конституція чому обмежила лише до 2 строків? Як ви думаєте? Да яким би не був класним президентом, да? Будь-який президент, його треба міняти, інакше не буде розвитку країни, це все розумієте. То чого ви так переймаєтесь? 5 років? Подумайте про наступне. Президент Америки може там займати офіс максимум 8 років. А у вас, якщо цей Порошенко 5 років, я думаю, що достатньо. Нагулявся досить. Хай тепер інша людина це зробить. Те, що він не зміг зробити. Ну і піднімайте свої стандарти. Вище їх робіть. Не можна погоджуватися з тим, що вам пропонують якусь маячню. Такі от справи. Добре, друзі. Мені вже позвонили, перервався ЕТР. Мені позвонили, що вже начебто з'явився якийсь вантаж. То може я навіть сьогодні поїду, не знаю ще куди. До речі, там страшенний шторм іде на Мідвест, Айова, Небраска, що там ще зачепить? Зачепить там і Міннесоту, і все, то я хочу подивитися, чи це не туди, тому що якщо туди, то там, коротше, страшенно впало тиск, і дуже-дуже сильно змінюється ситуація, і обіцяють, що все затопить водою, просто морозу ще нема, хоча буде і сніг в деяких місцях, таких як Вайомінг, де сніг може в травні йти, наприклад. Буде там дуже-дуже погано, так що я подивлюсь, щоб цей вантаж був не туди. Туди я їхати не збираюсь, воно не має сенсу, ніякі гроші якби не компенсують те, як це важко робити. От. Ну, приблизно так. Дякую за побажання. І сподіваюся, що це безглуздя все. Поступово, нарешті покине Україну. І Україна буде такою ж країною, як всі інші. Розумієте? Приїжджаєш в Чехію, приїжджаєш в Польщу. Все нормально. Люди називають речі своїми іменами. Ні в кого ніхто нічого не віджимає. Все нормально. Можна жити абсолютно нормально. Треба поменше собі придумувати маячні. Та й все. Дякую за увагу.